Вітаю у студії Яна Стойкова. Зараз коротко про головні події дня. 1 червня в обласній лікарні імені Мечникова помер боєць, що закрив доньку від артилерійського снаряду. 48-річний старший сержант Микола з Кіровоградщини служив в одній частині разом із донькою-медиком. За словами головного лікаря обласної лікарні Сергія Риженка, в 3 метрах від чоловіка з донькою підірвалася міна. Під обстріл вони потрапили біля селища Нікольське Донецької області. 25 травня їх доправили до Дніпра. Обстріл був такої сили, що шансів куди-то забіжати або укритися. Обстріл був такої сили, що шансів кудись забігти або сховатися не було. Він власним тілом накрив свою доньку, отримав уламкові поранення голови. Врятував життя доньці. В неї мінно-вибухове оглушення, акубаротравма, сильний струс мозку. Їх терміново на апаратах доправили до лікарні Мечникова 25 травня. Проводили численні операції. Сьогодні тільки вночі 4 рази лікарі-реаніматологи чоловікові відновлювали серцевий ритм. Він 4 рази був у стані клінічної смерті. Проте останнього разу, приблизно о 7 ранку, завести серце вже не вдалося. Він загинув. Це велика трагедія. Його донька одужує, її життю нічого не загрожує. У Дніпрі у багатоповерхівці на житловому масиві «Тополя-2» відрізали газову трубу. За словами мешканців будинку, жодного попередження від газової служби вони не мали. Люди звернулися за поясненнями до «Дніпрогазу» та жодної відповіді не отримали. У ситуації розбиралися наші журналісти. Ми прийшли домой с работы. Вот это да, видно, что взламывали. Кто это взламывал, непонятно. Вот. Открыли дверь и заходим домой на горячий ужин. Но у нас ужина почему-то не получается горячий, потому что сняли задвижку. Хоча б попередили, щоб ми були готові. Придбали якісь електроприбори, щоб готувати їсти. Телефонували ми у Дніпрогаз. Питали, нам жодної інформації не надали. Сказали, що не володіють інформацією. Ми подзвонили, викликали поліцію. Вони приїхали, зареєстрували цей факт зняття крану. Валерію Григоровичу 67 років. Мешкає чоловік удвох з дружиною, яка має інвалідність і потребує дотримання режиму харчування. Газу нету. Ну, чим питаємося? Бутербродами, вон холодильники, лежать сардельки да хліб. От це все наше питання зараз. Каструльки пусті, сковородки теж. От це ми так і питаємося. Хорошо, хоч електрочайник. Чайок гарячий. Без газу залишилася Катерина Лісняк. Вона виховує піврічну дитину. Дуже складно, тому що дитині потрібно готувати постійно свіже. Та й собі ж треба щось приготувати, але не виходить. Дитину годувати доводиться сумішами сухими, інакше ніяк не виходить. Валерій Сергієнко підозрює, що газ їм вимкнули через борги. У їхньому будинку є декілька квартир, мешканці яких не сплачують рахунки. Ми платимо, у нас задолженості. Ми сплачуємо усі рахунки. У нас заборгованості немає. А страждаємо через інших. Нас просто обдурили. Не було жодного попередження, що будуть вимикати. З питанням, чому вимкнули газ без жодного попередження та коли відновлять постачання, ми звернулися до Дніпрогазу. Надіслали журналістський запит. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, новини 51-го. У Дніпропетровському спеціалізованому будинку дитини пройшов медогляд. Більше 100 вихованців обстежили медики обласної лікарні імені Мечникова. У дитбудинку знаходяться діти з патологіями обличчя, ВІЛ-інфіковані та діти, що мають інвалідність. Ось так проходить первинний медичний огляд дітей в спеціалізованому будинку дитини. Лікарі оглядають малюків віком від 1 до 3 років. Хірург Анатолій Комок провів 2 складні операції на обличчі 4-річної дівчинки Альони Ванжи. Дітей з врожденими патологіями. Дітей з вродженими патологіями обличчя ми оперуємо в нашій лікарні. Близько 15-16 дітей за останні роки ми прооперували. Ось в даному випадку Ванжа Альона прооперована нами. Вона народилася з вродженою щілиною верхньої губи. Патологія дуже складна. Ось знімочок дитини до операції, якою вона прибула в даний будинок дитини. Ну і ось зараз, після першого етапу операції.
Близько 20 дітей з вродженими вадами обличчя щороку проходять курс лікування в обласній лікарні імені Мечникова. 13 вихованців будинку дитини до кінця місяця будуть усиновлені та взяті під опіку. Три дитини, які мали патологію щелепно-лицевою, вже в родинах завдяки тому, що лікарня Мечникова оперує цих дітей, і діти взагалі вони мають право виховуватися у родині. Всі діти перебувають на первинному обліку у службах у справах дітей, так само, як і кандидати-висиновлювачі перебувають на обліку у службах у справах дітей. І тому служби у справах дітей працюють з кандидатами-висиновлювачі або з прийомними батьками. І тільки з направленням на конкретну дитину вони приходять до нас. В спеціалізованому будинку дитини проживають 105 дітей віком від 1 до 5 років. Ксенія Гусєва, Олександр Шалдибін, новини 51-го. У Кам'янській виправній колонії відкрили сектор для проживання засуджених жінок з дітьми до 3 років. Розрахований він на 20 осіб. У ньому розташований дитсадок, медізолятор, ігрова кімната, їдальня. Відкриття сектору приурочили до Міжнародного дня захисту дитини. Поки що сектор порожній, адже серед 250 засуджених жінок з маленькими дітьми немає. У секторі також планують розміщувати засуджених з найближчих областей. Норма ця существувала завжди. Норма ця існувала завжди. Кримінально-виконавчим законодавством передбачено сумісне проживання засуджених жінок із дітьми віком до 3 років. Колонії такі існували в Одесі для тих, хто відбуває покарання вперше. І в Чернігові – для тих, хто відбуває покарання не вперше. Для нашого регіону це нововведення. У нашому регіоні такий сектор відкритий вперше. В чому його унікальність і що ми хотіли зробити особливого? Ми не сприймаємо свій дім як дитячий будинок. Ми хочемо відійти від цього поняття. Ми хочемо, щоб це був сектор для проживання засуджених жінок із дітьми до 3 років. Це будуть гуртожитки, це будуть міні-квартирки, де матуся буде проживати із своєю дитиною. Вона буде його ростити, виховувати. Перші 3 роки дитині більше за все потрібна мама. І адміністрація нашого закладу буде всіляко допомагати мамі, щоб вона добре виховувала дитину. І робити все для того, щоб дитина ні в чому не мала потреби. І зростала повноцінним членом суспільства. Терапевт, педіатр чи сімейний лікар. Кожен четвертий мешканець Кривого Рогу підписав декларацію зі своїм сімейним лікарем. Досі первинні медзаклади фінансувалися з міського бюджету. Вже з 1 червня сімейні амбулаторії мають укласти угоди з Національною службою здоров'я, яка з липня сплачуватиме за кожного пацієнта. Як і скільки – подробиці далі. У Кривому Розі вже підписали декларації сімейними лікарями майже 150 тисяч людей. Це кожен четвертий мешканець міста. Два місяці проходить кампанія і по ітогам. Уже 2 місяці триває кампанія «Лікар для кожної сім'ї». Підсумовуючи результати із перших днів, наше місто, всі центри первинно-медико-санітарної допомоги Кривого Рогу, лідери в області за кількістю підписаних декларацій. За даними, на 12 годину 31 травня на Дніпропетровщині підписано понад 500 000 декларацій. У нашому місті 146 тисяч. 146 тисяч чоловік вже вибрали собі врача первинного звіна. Із сімейним лікарем Наталії Малик підписали декларації більше 1300 пацієнтів. Суть в тому, що пацієнт стає ближче до лікаря, скажімо так. Він більше довіряє, частіше звертається з приводу різних питань і досягається якесь взаємопорозуміння, якийсь контакт більший, ніж було раніше. Онлайн-консультації в картах ми поки що не фіксуємо, це така усна, ну, скажімо так, форма спілкування. Прийом за попереднім записом, тому ми стараємося, щоб черг було мало, скажімо так, аби їх практично не було, в зв'язку з тим, щоб люди приходили на свій час. 4-річна Дарина з мамою чекає прийому до педіатра. Дівчинка лікується від хронічних хвороб. Єлену Леонідовну любиш? Так. Да. Вона у нас була раніше. Як тільки оголосили, що треба обрати лікаря, ми одразу її обрали. А якщо чесно, ми з лікарні не виходимо. Як живемо, тут постійно хворіє. Впродовж цього місяця вже втретє. Лікаря змінювати не будемо, бо вона вже знає, чим хворіє донька. Мешканці Кривого Рогу Анжелі доведеться обирати сімейного лікаря вдруге. Підписали декларацію.
Підписали декларацію. От сьогодні лікар працює останній день. Я тепер не знаю, де буду обслуговуватись. Піду до іншого лікаря. Невідомо. Усі аналізи тут безкоштовні. Не знаю, як в інших. Для мене не підходить запис, коли ти не можеш відразу потрапити до лікаря. Якщо ти прийшов, для початку треба записатись, прийти і тільки потім потрапити. А запис може бути не на наступний день, а через 3-4 дні. Це незручно. Принцип «гроші ходять за пацієнтом» запрацює вже із липня. Для цього автономізовані сімейні амбулаторії вже до 5 червня мають підписати угоду із Національною службою здоров'я України. Всі 7 центрів, це теж умови, що повинна одновременно вся територія. Ми вже... Усі 7 центрів вже подали заявку до Національної служби здоров'я, щоб укласти угоду і бути одним із перших і отримати фінансування. Заключити цей договір і, можливо, отримати фінансування. Базовий тариф за пацієнта, який підписав декларацію з лікарем – 370 гривень. В залежності від віку сума буде змінюватись. Для дитини до 5 років – 1480 гривень, від 6 до 17 років визначено 814 гривень. За дорослого – від 18 до 39 років – 370 гривень. А от за пацієнта від 40 до 64 років – 444 гривні. Для людей за 65 лікарня отримає 700. Сплачуватиме Національна служба охорони здоров'я до кінця року 240 гривень за пацієнтів, які фактично проживають на дільниці медзакладу, але ще не підписали декларацію. Наталія Макух, Артем Кравченко, новини 51-го. У Кривому Розі відкрили пришкільні табори. Цьогоріч їх працюватиме 127, з них 9 з вивченням іноземних мов. У 4-й спеціалізованій школі учні спілкуватимуться англійською, німецькою та французькою. В шкільному таборі я вперше погодилася, Яну, тому що це ще один привід побачити своїх друзів. Нам обіцяють поїздки до іншого міста або на якісь ферми. Я хочу більше провести. Я хотіла більше провести час із друзями, відпочити, а не сидіти вдома, порозважатися на свіжому повітрі, вести активне життя. Після лінійки школярі, а це майже 340 дітей, розійшлися по 12 загонах. Цьогоріч приймали ще малюків із підготовчої групи, які у вересні стануть першокласниками. Зранку – розваги, розвиваючі ігри та подорожі. У таборі по групах вивчають англійську, німецьку та французьку. Я захотіла сюди ходити, тому що... Було бажання ходити сюди, бо на звичайному уроці просто пишемо, а тут дивимося фільми і краще розуміємо мову. Для мене важливо тренуватися говорити англійською, а не тільки її знати. В цьому році ми розділили викладання іноземної мови на три великі категорії. Це ігрова англійська, яка націлена на розвиток зв'язного мовлення. Друга категорія – це кринознавство, тому що не пізнавши культуру країни, мову якої ми вивчаємо, ми не зможемо повністю зануритися у це. І це, звісно, кіноклуби різні. Заважати їх у пришкільному таборі десятикласники. Коли працюєш з дітьми, швидше адаптуєшся до стресових ситуацій, шукаєш з ними спільну мову. Для мене ця робота виявилася складним випробуванням, але дала можливість розкрити себе як особистість. Це проведення квестів, це проведення організації флешмобів, це проведення екологічних акцій, це прийняття участі в проєктах різних направлень, і благодійних, і екологічних, і патріотичних. Пішохідні екскурсії і безпосередньо запропоновані екскурсії виїзні за межі міста і по місту. Перша зміна триватиме до 19 червня. В цілому на літо в пришкільних таборах міста плануються по 3 зміни. Ольга Михайлова, Дана Олійникова, Микола Домашов. Новини 51-го. Це всі новини на сьогодні. На все добре.